Брендований тролейбус відтепер їздитиме вулицями Хмельницьку. На ньому замість реклами – телефони гарячих урядової та громадської телефонних ліній, куди можна звернутися, якщо тобою скористалися. А також історії людей, які потрапили в безвихідь. В них відібрали документи, примусили безоплатно їх відпрацьовувати, обмежили вільне пересування. Водій тролейбуса Віталій каже, інформація така потрібна, бо й сам чув про трудове рабство і нелюдські умови праці за кордоном. Чув, і в Польщі ставалося, і в багатьох таких місцях. Германія буде добре, якщо позвони по цьому номеру телефону. Асистент однієї з агенцій ООН з питань міграції Остап Зерк з Києва розповідає, першу таку інформаційно-просвітницьку кампанію провели в столиці в 22-му році, коли брендували потяги метро. Воно дуже велике охоплення дає по людях. Акція повністю себе окупила, і ми зрозуміли, що треба проводити її в регіонах. За його словами, до їхнього представництва в Україні звертаються люди, які потрапили в біду. Із 91-го року понад 19 тисячам українців змогли допомогти. Такі історії, які взагалі важко собі уявити, це сучасне рабство. І коли приходять люди, розказують тільки свою історію, то спочатку очі на лоба лізуть і думаєш, як це взагалі можливо? Як це взагалі можливо в сучасному світі, 21-му столітті? Такі історії розслідують і в поліції, розповідає Андрій Когонь, який представляє департамент з дотримання прав людини. Десятки тисяч наших людей перебувають в полоні і їх використовують на території РФ, на території сусідніх держав, як трудову силу, забирають документи в них, і потім в них дуже проблематично їх звідти витягнути з того полону. В чому проблематика документування таких злочинів? Це те, що під такими благими намірами заманюють незахищені верстви населення, тобто немає близьких родичів, немає тих людей, які би постояли за ними. Майор поліції Віталій Гарбарець каже про останнє вдале розслідування. Нашим відділом вдалося здокументувати і попередити продаж інваліда в рабство. Дана справа зараз перебуває в суді. Злочинець під вартою. За його словами, експлуатація українців не тільки за кордоном. Були факти трудової експлуатації людей, примушували інвалідів до примусової праці в психоневрологічному диспансері. Директорка обласного департаменту соцзахисту Ірина Ковальчук розповідає, урядова гаряча лінія не тільки для тих, хто перебуває в рабстві без документів та телефона, а й для громадян, які дізналися про незаконне утримання людей в рабстві. Не кожна людина може зорієнтуватися, як бути в такій ситуації. От є ці 1547 написано, да? От 1547 на цій лінії, по-перше, багато сидить операторів. По-друге, от там ясно ваші ситуації, можуть порадити, куди звернутися. За її словами, наразі це перша акція «Тобою скористалися» і перший брендований тролейбус. Та інформувати людей треба в будь-який спосіб, адже українці під час війни вимушені мігрувати і мають знати свої права та знати, як убезпечити себе. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.